Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про те, як лікують онкозахворювання у Дніпрі та які існують сучасні методології. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook openTVmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії лікарі Дніпровського обласного клінічного онкологічного диспансеру. Людмила Бордюх – лікар-променевий терапевт, Юлія Гаркунова – лікар-онколог та Андрій Москаленко – лікар-хірург-онколог. Вітаю вас. За минулий рік у Дніпропетровській області зареєстровано близько 88 тисяч онкопацієнтів, і їх кількість, на жаль, збільшується щороку. Тому питання лікування і профілактики актуально як ніколи. Чи можна попередити або профілактувати онкологічні захворювання? Пані Людмило, вам слово. Дякую. Як ви вже, напевно, знаєте, щорічно 4 лютого відзначається Всесвітній день боротьби проти раку. Цей день якраз відзначається з тою ціллю, щоб провести максимальну обізнаність серед населення, розповісти, як ж можна профілактувати цю проблему та як її лікувати. Злоякісні захворювання знаходяться на другому місці серед смертності у світі. Вони йдуть після смертності від проблем з серцево-судинною системою. Рак стає причиною практично кожної смерті в світі, тому важливо спілкуватись, проводити просвітницьку роботу з населенням, розповідати про проблему злоякісних захворювань. Всесвітня організація охорони здоров'я кажуть, і онкологи згідні, онкологи світу підтримують цю думку, що рак не являється вироком. І при правильній профілактиці, при правильному обстеженні та вчасній виявленості можна добитись дуже хороших результатів в боротьбі з цим захворюванням. Як же ж ми можемо профілактувати, власне, цю проблему? Є кілька аспектів, які відомі, в принципі, кожній людині. Це вести здоровий спосіб життя, тобто слідкувати за вагою, знаходитись в нормальних цифрових показниках, тобто враховувати індекс маси тіла, контролювати своє здорове харчування, відмовитись від шкідливих звичок, наприклад, куріння та надмірного вживання алкоголю, вчасно займатися лікуванням хронічних захворювань, ретельно спостерігатись пацієнтам та людям, які знаходяться в групі ризику виникнення злоякісних захворювань, та, звичайно, щорічно проходити профілактичні медичні огляди. І уникати стресу та нервів, так? Це ж теж є провокатором. Це було б дуже бажано. Скільки знаємо. Так. Пане Андрій, які обстеження повинно обов'язково проводити щорічно на медичному огляді пацієнта? Дякую. Медичні огляди повинні проходити пацієнти раз на рік, і вони в своїй структурі повинні містити консультації спеціалістів, такі як лікарі-терапевти, офтальмологи, неврологи, лор-спеціалісти тощо. Обов'язково проходження лабораторних досліджень – це клінічні аналізи крові, сечі, біохімічні показники, інструментальні методи дослідження, такі як ультразвукове дослідження органів черевної порожнини, щитоподібної залози, тому що ми маємо ендемічні регіони по захворюваності щитоподібної залози. Також і обов'язково щорічне проходження цифрової флюорографії. Жінкам рекомендовано, мабуть, необхідно проходити щорічну консультацію гінеколога з обов'язковим взяттям мазків на онкоцитологію для попередження передпухлинних захворювань шийки матки, таких як дисплазія шийки матки. З боку молочної залози рекомендовано обстеження у вигляді ультразвукового дослідження молочних залоз один раз на 2 роки. Це категорія жінок до 40 років. Після 40 років бажано проходити мамографію в такий же термін, як і ультразвукове дослідження. Щодо чоловіків, після 40 років щорічно огляд лікаря-уролога з обов'язковим ректальним дослідженням та визначенням рівня простат-специфічного антигену в крові. Незалежно від статі, після 50 років, що чоловік, що жінка, бажано один раз на 5 років проходити фіброколоноскопію. Та бажано не ігнорувати ніякі симптоми, які у вас є, повідомляти свого лікаря для того, щоб уникнути
ризику онкозахворювань. Якщо є якісь симптоми, додаткові обстеження і відповідно план лікування. Тому що ми як онкологи часто стикаємось з тим, як пацієнт з четвертої стадії онкозахворювань приходить до нас на прийом і каже, що він в перший раз в житті в лікарні, то не є нормою. Проходьте медичні огляди завчасно, систематично, та медичні огляди повинні охоплювати максимальну кількість населення. Регулярно. І дійсно, ви наголосили на тому, що чоловіки останнім часом серед онкопацієнтів більшість чоловічої статі. Дійсно, так. І рівень занедбаності більше у чоловічої статі. У чоловіків, так. Пані Юлію, які симптоми раку? Розкажіть про їх види. Річ у тім, що різновидів цієї хвороби безліч. На жаль, специфічних симптомів не існує. Відповідно, симптоми захворювання будуть залежати від локалізації пухлини та ступеню її розповсюдженості по організму. Проте слід звернути увагу на такі загальні речі, як втрата ваги без об'єктивних причин, тривала лихоманка, поява болю, поява порушення функції різних органів, наприклад, кишківника або сечового міхура, поява виразок на шкірі або слизових оболонках, які не загоюються, а також поява виділень із статевих шляхів, особливо у жінок. Особливу увагу слід приділяти так званим візуальним формам захворювання, тобто тим формам, які не потребують якоїсь складної або дороговартісної діагностики. Наприклад, якщо ми кажемо про пухлинні захворювання молочної залози, то передусім найчастіше це захворювання діагностується самою пацієнткою або її статевим партнером. Якщо ми кажемо про інші захворювання, наприклад, рак передміхурової залози у чоловіків, то найчастіше симптомами цього захворювання являються часте сечовипускання, поява болю або різі при сечовипусканні. Саме це змушує пацієнта звернутися до лікаря-уролога та встановити діагноз захворювання передміхурової залози, до якого, до речі, схильні чоловіки старше 50 років. Також захворювання шкіри також не потребує якоїсь специфічної складної діагностики. Тобто, виявивши у себе якесь новоутворення на шкірі, взагалі зміну шкірних покровів або появу ущільнення, або появу виразки, пацієнт повинен звернути на це увагу та вчасно звернутися до лікаря за допомогою. Таким чином, слід звертати увагу на будь-яке порушення у роботі організму, тому що своєчасна рання діагностика онкозахворювань – це запорука ефективного лікування. Дякую. Пані Людмило, які ж існують методики лікування в сучасній онкології, які застосовуються саме у вашому лікувальному закладі? В цілому в світі лікування онкологічних захворювань базується на трьох китах. Це медикаментозне лікування, променева терапія та оперативне втручання. Власне, представниками всіх цих трьох китів ми являємося. Сьогодні ви, так. І сьогодні ми вам детально про це будемо розповідати. Хочеться заакцентувати увагу на тому, що зараз медицина в Україні дуже розвивається, відкривається багато приватних клінік, де надаються дійсно якісна медична допомога. Но важливо розуміти те, що кожен пацієнт індивідуальний, його захворювання індивідуальне. В такому випадку пацієнт потребує проходження мультидисциплінарної комісії, це так званий онкоконсиліум, на якому завжди повинен бути присутній мінімум 3 лікарі – це онкохірург, це променевий терапевт та хіміотерапевт. І саме завдяки командній роботі цих спеціалістів визначається тактика лікування для кожного пацієнта індивідуально. Звичайно, пацієнт є частиною команди, і він також приймає рішення в вибиранні тактики лікування свого захворювання. Дякую. Пан Андрій, чи можете трошки детальніше розповісти про кожний із методів, які розказала пані Людмила? Ну, я розповім про свій метод. Я як лікар-хірург-онколог, мої колеги розкажуть так, про свої методи лікування. Тож я
лише за хірургічний метод лікування. Хірургічне лікування в онкології, воно досить рідко використовується саме як самостійний варіант лікування. Завдяки мультидисциплінарному підходу, тобто ми в своєму складі маємо хіміотерапевта, променеотерапевта, лікарів, патоморфологів, клініцистів. І завдяки мультидисциплінарному підходу ми плануємо план лікування для кожного пацієнта. Кожен пацієнт розглядається на мультидисциплінарному консиліумі. І хірургічний етап лікування, частіше за всього, це певний етап, певний проміжок лікування цього пацієнта. Однак може бути розглянуте оперативне лікування як самостійний метод при ранніх формах виявлення раку. Така опція існує. На даний час сучасна тенденція в лікуванні онкозахворювань є більш органозберігаюча хірургія при можливості та використання саме мініінвазивних методик, такі як лапароскопія, торакоскопія, це ендоскопічні варіанти видалення пухлин, та у світі навіть зараз стрімко розвивається роботизована хірургія. Тож всі ці методи дозволяють покращити якість життя людини та прискорити його реабілітацію, так, одужання для наступного етапу лікування. Дякую. По кожній тоді методиці, будь ласка, розкажіть. Одним з найпоширеніших методів лікування онкологічних хворих це медикаментозна або системна терапія. Тобто введення в організм пацієнта високотоксичних препаратів, які здатні порушувати процес поділу пухлинних клітин, тим самим знищуючи їх або зупиняючи, або сповільнюючи процес розповсюдження по організму. Перевага методу полягає у тому, що протипухлинні препарати діють на пухлину не лише у первинному вогнищі, а й у віддалених вогнищах, тобто метастазах. На сьогоднішній день в онкології широко використовуються такі сучасні методи лікування, як хіміотерапія найчастіше, таргетна терапія, імунотерапія та гормональна терапія. Таке лікування повинно проводитися лише в умовах спеціалізованих медичних установ. Воно може проводитися як амбулаторно, так і стаціонарно. Місце проведення цього лікування визначає лікуючий лікар, виходячи із особливостей захворювання, загального плану лікування, загального стану пацієнта, а також виду використовуваних ліків. Іноді, навіть під суворим наглядом лікуючого лікаря, пацієнти можуть приймати таблетовані форми хіміопрепаратів або таргетних препаратів у себе вдома. Таким чином, проведення медикаментозного лікування може і не потребувати цілодобового перебування пацієнта у клініці та проводитись з максимальним комфортом для пацієнта. А скільки триває от саме лікування методом хіміотерапії? Методом хіміотерапії лікування триває, як правило, від 1 до 5 днів. Це курс лікування із 2-3 тижневими перервами для того, щоб пацієнт міг відновити свої сили. Іноді курси хіміотерапії проводяться з метою профілактики онкологічних захворювань на протязі року або півтора року. При цьому дуже важливо суворо дотримуватися інтервалів між курсами лікування та провести весь запланований об'єм медикаментозної терапії. Інакше протиракові препарати можуть не дати потрібного ефекту. Так, на жаль, таке стається. Пані Людмило, скільки триває лікування методом променевої терапії? Трошки про цей метод розкажіть, будь ласка, як це відбувається. Променева терапія – це метод лікування, в якому використовується іонізуюче випромінювання. В Дніпровському обласному онкологічному диспансері ми в тому числі використовуємо сучасні апарати для лікування онкологічних захворювань, які називаються лінійний прискорювач. У нас є в наявності 2 апарати, і ми їх використовуємо повноцінно, щоденно, і дуже велика кількість пацієнтів щодня проходить наше лікування. Променева терапія може в складі комплексного лікування використовуватись як самостійний метод, тобто лікувальний курс променевої терапії, як передопераційний метод, тобто
підготовка пацієнта до оперативного втручання та наступного лікування та післяопераційна променева терапія. Також ми використовуємо не тільки дистанційну променеву терапію, а також внутрішньопорожнинна променева терапія, це так звана брахітерапія, та контактна променева терапія, вона найчастіше використовується при захворюванні шкіри. І хочеться сказати, що в нашому закладі ми використовуємо найновітнішу методику планування наших пацієнтів, вона називається VIMAT. І 100% пацієнтів отримують саме цю методику лікування цього захворювання. Дякую. Пане Андрію, чому рак на пізніх стадіях лікувати складніше, якщо коротко? Якщо коротко, при пізніх стадіях ми частіше говоримо о погіршенні стану та збільшенні тривалості життя пацієнта. Комплексне лікування, як ми вже говорили, хіміотерапія, променева терапія та хіміотерапія є обов'язковим. Але навіть на четвертій стадії, якщо говорити про це, багато пацієнтів можуть досягти хороших результатів. Що я маю на увазі під словом «хороше»? Тобто ми можемо досягти тривалості, продовжити життя пацієнта. В деяких випадках так, дякую, може наступити навіть одужання пацієнта. Однак проблема полягає в тому, що більшість пацієнтів з четвертої стадії онкозахворювань, вони мають дуже важку супутню патологію, та їх стан не завжди дозволяє провести це лікування, що потребує інтенсивної терапії супроводу таких пацієнтів. Тож я закликаю всіх не ігнорувати медичні огляди, ретельно проходити онкоскринінги пацієнтам з високим ризиком онкозахворюваності для отримання якісної медичної допомоги, що збільшить вірогідність одужання. Так. Дякую вам. Пані Юлію, рак, його лікування під час війни, от якщо в цілому взяти картинку, як це виглядає, які виклики, можливо, постають в нинішніх реаліях? Так, дійсно, останні 2 роки українські онкопацієнти живуть в умовах 2 війн – повномасштабної з ворогом та особистої з тяжким захворюванням. У 2022 році, за даними Національного канцер-реєстру, в Україні було зареєстровано 93 тисячі нових випадків онкозахворювання. Але це на 22% менше, ніж у 2021 році. Проте це зовсім не означає, що стало хворіти менше людей, на жаль. Ці цифри говорять лише про те, що державні органи просто не мають реальної картини захворюваності в Україні. Оскільки, на жаль, під час війни люди не своєчасно зверталися за медичною допомогою, не проходили профілактичних оглядів. Також у зв'язку з цим ми бачимо, що за останні 2 роки є ріст занедбаних випадків саме. Тому вкотре наголошуємо не нехтувати власним здоров'ям та своєчасно звертатися для проведення профілактичних оглядів, а також для обстеження при виникненні якихось скарг або симптомів. Дякую вам. Дійсно, дуже влучні поради і актуальні сьогодні. Нагадуємо, сьогодні говорили про те, як лікують онкозахворювання у Дніпрі та які існують сучасні методики. В гостях нашої студії були лікарі Дніпровського обласного клінічного онкологічного диспансеру, Людмила Бордюх, лікар-променевий терапевт, Юлія Гаркунова, лікар-онколог та Андрій Москаленко, лікар-хірург-онколог. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.